І над Тайванською протокою виявили 6 китайських повітряних куль. Як повідомили в Міноборони, одна з них перетнула острів. У Reuters пише, це черговий випадок серії подібних польотів, які були зафіксовані за останні півтора місяці. Нагадаємо, раніше Міноборони Тайваню звинуватило Китаю у загрозі авіаційної безпеки і введенні психологічної війни проти населення острова.